А хто хоче нагрітися на запоріжцях? Соціальними мережами шириться новина, мовляв, в Україні з'явився новий податок, що нараховуватиметься за усі перекази, навіть незначних сум з банківських карток. Податківці та юристи заспокоюють – це фейк. Тим не менш, з банками та кредитами все ж потрібно бути обережними, адже проблеми можуть виникнути зовсім не з податківцями, а, наприклад, з колекторами. Більше про розрахунки – далі в наших сюжетах. Податок на банківські картки. Українців лякають новим податком. Такими заголовками рясніли сторінки інтернет-видань минулого тижня. Навіть авторитетних ЗМІ почали поширювати масово новину про те, що нібито в Україні вводиться новий податок. Податок, який буде стягуватись з отриманих коштів на картки. На картки фізичних осіб. І під приціл податкової служби у зв'язку з цим нібито попадуть усі особи, хто отримує кошти від продажу на дошках оголошень, від продажу в інтернеті, навіть від переказів один одному якихось невеликих сум. Автори цієї новини стверджували, що тепер податкова буде моніторити всі оборудки по всіх банківських картах фізичних осіб і зобов'язувати стягувати 19,5% податку. Нових елементів, процедур щодо оподаткування доходів, які отримуються платниками податків, фізичними особами, зокрема коштів, які надходять на банківські рахунки, банківські карточки тощо, нових правил в цьому році не існує. Як пояснюють податківці, податок на доходи фізичних осіб у розмірі 19,5% існував завжди. Однак він стягується лише з офіційної заробітної плати та в разі добровільного декларування своїх доходів. Поки в Україні існує банківська таємниця. Побачити пересування коштів по особистих платіжних картках податкова може лише за рішенням суду. А що стосується добровільного декларування, то за минулий рік 55 тисяч запоріжців відзвітували про отримані у 2018 році доходи. Загалом їхні прибутки склали 1,9 мільярда гривень, з яких сплатили до бюджету майже 150 мільйонів податку на доходи фізичних осіб та 19,2 мільйони військового збору.